Наступного тижня США дадуть письмову відповідь на російський ультиматум. Державний секретар Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Лавров упродовж 2 годин обговорювали погрози Москви Україні та НАТО у швейцарській Женеві. Блінкен назвав це жвавим обміном думками і нагадав, що Кремль має 2 виходи. Ми можемо продовжити роботу щодо спільного розвитку взаєморозуміння, яке забезпечить нашу взаємну безпеку. Але це залежить від того, чи припинить Росія агресію проти України. Тож вибір за Росією. Вона може обрати шлях дипломатії, який приведе до миру і безпеки, або шлях конфлікту, який призведе до тяжких наслідків. Сполучені Штати, наші партнери та союзники в Європі, готові зустрітися з Росією на будь-якому з цих шляхів. І ми продовжимо підтримувати Україну. Лавров назвав зустріч проміжною і поскаржився на нерозуміння Заходу. На його думку, НАТО не має розширюватись, а у всьому, мовляв, винна Україна та Захід. Президент Зеленский, которого взяли под свое крыло наши западные коллеги, опекают его, поощряя на любые выходки, заявил публично, что если кто-то чувствует себя русским из граждан Украины, то пусть он убирается из Украины в Россию. Вся вот эта истерика, которую сейчас раскручивают наши западные коллеги, она направлена на то, чтобы если уж не спровоцировать какие-то украинские силовые действия на Донбассе, то как минимум, чтобы прикрыть линию киевского режима на полный саботаж минских договоренностей. Режим тиші зірвано. Російські окупанти застосували артилерію. У штабі Об'єднаних сил повідомили, що в українському війську втрат немає. Після 2 днів без обстрілів ворог гатив зі 120-мм мінометів по оборонцях Опитного, а з 82-мм у бік Золотого 4. Також, ймовірно, для розвідки на Луганщині пролітав російський безпілотник «Орлан». Били з гранатометів різних систем неподалік Катеринівки та Мар'їнки. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину ранку, 21 січня, порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Замовив замінування свого вишу через телеграм-чат, контрольований російськими спецслужбами. Співробітники СБУ затримали чоловіка, який повідомив про псевдомінування коледжу Криворізького національного університету. За це йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлено, що мінування він замовив в одному з закритих російських телеграм-чатів. Ними опікуються спецслужби країни-агресорки. Фахівці одразу ж перевірили навчальний заклад, але нічого не знайшли. Співробітники СБУ швидко встановили псевдомінера. Свій вчинок він пояснив бажанням навчатися дистанційно. Наразі такі чати, що надають послуги з організації псевдомінувань, використовуються країною-агресором як один з інструментів для штучного поширення панічних настроїв в Україні. Анонімний лист про замінування відправили 20 січня на електронну пошту гарячої лінії СБУ та самого коледжу. Автор повідомлення представився російським терористом і вимагав 250 тисяч гривень викупу, щоб теракту не відбулося. Правоохоронці відразу провели необхідні перевірки та не виявили жодних вибухових предметів і речовин у приміщенні навчального закладу. Повідомлялося про псевдомінування усіх шкіл Києва, Львова, Рівного та інших міст. Поки фахівці перевіряли установи, евакуйовано усіх учнів та учителів. В багатьох містах школярі перейшли на дистанційну форму навчання. З початку року Україною прокотилася хвиля псевдомінувань навчальних закладів, урядових установ, метрополітену, вокзалів, литовищ, а одного разу навіть Офісу президента. Мета спецслужб країни-агресора очевидна. Це створити умови додаткового тиску на Україну, а також посіяти тривогу та паніку в суспільстві. На жаль, такі інформаційно-психологічні спеціальні операції – це реалії сучасних гібридних воєн. І ми маємо чітко це усвідомлювати.
За попередньою інформацією, до поширення хвилі псевдомінувань залучають громадян України, які діють з хуліганських мотивів чи заради розваги, не усвідомлюючи до кінця усі можливі наслідки. Заняття скасували і у багатьох школах окупованого Криму. Невідомі повідомили про замінування десятків шкіл Сімферополя, Севастополя та Керчі. Евакуювали також з так званого Кримського федерального університету, суднобудівного коледжу Севастополя та Керченського політеху. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що ФСБівці шукають винних, хоча вони, за його словами, за кордоном. У нас враги не спят. Мы сейчас вот только разговаривал с начальником управления Федеральной службы безопасности по Республике Крым. Сообщение о минировании активно поступает по городу Симферополю, по городу Герой Керчь и по Советскому району. Сейчас пошли вот по техникуму. Звонок был. Все это сообщения идут из-за границы. В данном случае это не внутри российские, так сказать, провокаторы, а именно заграничные. За традицією 10-рублевими монетами координатор Кримської солідарності Мустафа Сейдалієв сплатив штраф у розмірі 10 тисяч рублів, призначений окупантами за нібито порушення карантинних обмежень. 1 листопада минулого року він разом із десятками кримських татар прийшов на відкрите судове засідання, де мали розглянути апеляційну скаргу на вирок кримським татарам, яких окупанти нібито через причетність до Хізбут Тахрір звинуватили у тероризмі та присудили від 13 до 18 років позбавлення волі. Людей, що зібралися на засідання, не пропустили. ОМОН і Росгвардія, скрутивши їх, відвезли до райвідділків окупаційної поліції, де на усіх склали адмінпротоколи, нібито через недотримання соціальної дистанції. Окупаційні судді усіх визнали винними та призначили штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. Суд не услышал ни единые доводы защиты о моей невиновности, а наоборот признал обвинительный приговор и назначил мне наказание в виде штрафа в размере 10 тысяч рублей. Сегодняшний штраф я оплатил благодаря средствам, которые были собраны в рамках общественной инициативы «Крымский марафон». Этот марафон нам показывает то, что мусульмане в Крыму и за его пределами не только словом, а делом доказывают свое единство, доказывают то, что они не оставляют друг друга в беде, всегда готовы помочь в трудную минуту. Эпинізден Аллах разы болсын, жамаат, çok sağ olunuz. Вже у 13-те поспіль виступає Едем Смаїлов, якого окупанти звинувачують у нібито тероризмі. Російський військовий апеляційний суд у місті Власиха продовжив розглядати апеляційну скаргу 7 кримських татар з Бахчисарая, звинувачених у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. Приводом стала нібито їхня причетність до партії Хізбут Тахрір, діяльність якої заборонена на території Росії. Скаргу розглядали уже на 17-му засіданні. Едем Смаїлов у своєму виступі наголошує на усіх порушеннях, які відбувалися з моменту їх затримання. Підсудні утримуються у СІЗО Новочеркаська Ростовської області. Адвокати у Сімферополі. Усі беруть участь відеозв'язком. За словами адвоката Едема Сімідляєва, уперше військовий суд так довго розглядає апеляційну скаргу. 13-е, наверное, судебное заседание выступает Эдем Ага Смаилов. Он очень основательно подготовился. Он говорит, что я больше года готовился к этой апелляционной жалобе и благодарит апелляционный военный суд, что ему дают слово высказаться, где он подробно останавливается на каждом нарушении, которое допустили как на предварительном следствии, так и Южно-окружной военный суд. Сегодня он подробно останавливался на постановлениях и решениях Киевского районного суда, который избирал меру пресечения и впоследствии продлевал меры пресечения. Розгляд апеляції почали аж через рік після винесення вироку. Марлена Асанова засудили до 19 років колонії суворого режиму, Мімета Білялова – до 18, Тимура Ібрагімова – до 17 років, Сейрана Салієва – до 16, Сервіра Мустафаєва – до 14, Сервіра Зікір'яєва та Едема Смаїлова – до 13 років позбавлення волі. Ернеса Амєтова було визнано невинним. Усіх затримали після облав окупантів у Бахчисараї.
краї восени 2017 та навесні 2018 року. Тисячі незаконних археологічних розкопок, плюндрування історичних пам'яток та масштабне вивезення артефактів до Росії. Так окупанти знищують культурний спадок Криму. Фахівці переконані, що наслідки такого варварського ставлення доведеться довго долати після звільнення півострова. На жаль, продовжується ми можемо фіксувати майже всі порушення, які є в міжнародному гуманітарному праву стосовно культурної спадщини. Це, по-перше, привласнення об'єктів культурної спадщини, привласнення учреждень, установ культури. Це незаконні археологічні розкопки, які зараз ведуться там російськими підприємствами та установами. Це переміщення музейних предметів з Криму до Російської Федерації. І це, звісно, відозміна або модифікація пам'яток архітектури, які після такої відозміни, після таких будівельних, не хочу називати їх реставраційними, будівельних робот, вони втрачають свою автентичність. Політика російської окупаційної влади спрямована на асиміляцію у сферах науки, культури та історії. Таким чином, Москва стверджує панування російської культури на загарбаних землях. За словами керівника прокуратури Криму Ігоря Поночовного, документуються усі випадки захоплення культурної спадщини, яка є публічною власністю України. Наразі порушено 26 кримінальних проваджень, що стосуються 88 фактів злочинних дій окупантів. Ми розуміємо, що культурна спадщина є все-таки об'єктом злочинних посягань. Це і реставрація Ханського палацу, це і там, заміна історичної плитки на Херсонесі Таврійському. Тому витратили багато часу для того, щоб в консультаціях з міжнародними експертами, з вітчизняними експертами все-таки прийти до висновку, що ці всі дії окупаційної влади ми можемо кваліфікувати як воєнний злочин. Ми здійснюємо моніторинг тих порушень, здебільшого по відкритих джерелах, але не лише, в тому числі через звернення, які до нас надходять, або комунікуючи з громадськими організаціями, які безпосередньо на території здійснюють власне такий моніторинг. Після того ми це обробляємо, покладаємо в аналітичну роботу і накладаємо на це власне списки порушників, так звані санкційні списки. Російські науковці, які поплюжать чи вивозять кримські артефакти до Росії, нічим не відрізняються від чорних археологів. На думку очільника Українського інституту національної пам'яті, про культурні злочини має знати весь світ, а псевдоархеологи та науковці мають стати вигнанцями. Третій вибір державної політики – це переслідування порушників, злочинців. Грубо кажучи, ті скарби, які є, вони мають стати отруйними скарбами в руках окупантів. Грубо кажучи, музей незаконно вивіз картину, музей має бути зашемлений на весь світ. Науковець розкопав якусь спадщину, він має бути дуже популярним в світі, як чорний археолог. Якась людина перемістила незаконно з одного музею в інший музей, ця людина має бути втрачена на світовій, тобто їй не мають подати руку ні в Україні, ні в світі. Грубо кажучи, переслідування порушників злочинців має бути так працювати. Знищення культурної спадщини окупованого Криму – частина злочинів, про які має знати світ. Тут стане в нагоді інформування учасників Кримської платформи, переконана перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Якщо ми думаємо, що те, що знаємо ми, українці, є даністю, це не так. В це треба вкладати ресурс постійно. В політику невизнання, в політику того, що робить Російська Федерація в окупованому Криму щоденно, як вона заміщує населення, як вона вивозить культурні об'єкти і артефакти, як вона проводить незаконні археологічні розкопки, як вона проводить незаконні виставки, як вона проводить незаконні реставраційні роботи. Це все є те, що потрібно в щоденному режимі пояснювати. І це не є дані, що всі просто по умовчанню будуть це знати. Тому Кримська платформа є елементом і механізмом такої роботи, такої адвокації в різних формах. Друге, ми маємо, очевидно, випрацьовувати міжнародні механізми захисту культурної спадщини. В нас є вже позитивні кейси щодо, наприклад, скіфського золота, але таких кейсів має бути все більше.
Рішення суду Амстердама про повернення до України колекції так званого скіфського золота стало першою перемогою на культурному фронті. Це безцінна колекція з понад 5000 артефактів. Їх вивезли з Криму на експозицію ще до окупації, а потім Москва стала доводити всьому світу, що має на них право. Однак і оскаржувати рішення нідерландського суду окупанти не поспішають. В них залишився лише тиждень на апеляцію. Але міжнародне право цілком на боці України. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Хом'яки Гонконгу під загрозою. У вівторок влада розпорядилася умертвити всіх куплених за останній місяць. Бояться, що вони можуть переносити коронавірус. Цей чоловік приніс свого хом'яка до спеціального пункту. Я хочу дотримуватися вказівок влади, тому що антивірусні заходи дуже важливі. Моя дитина засмучена, але це наш громадський обов'язок, і вона має йому вчитися. Проте здати тварину йому так і не вдалося. Перехопили волонтери. Я хочу здати хом'яка владі, бо дуже переживаю. Вчора вся наша сім'я зробила тести на ковід. Результати були негативними, але ми хочемо бути відповідальними та здати хом'яка. Я розумію, чого бажають волонтери. Їх було стільки, що я нічого не мог вдіяти. Думаю, владі не варто приймати поспішне рішення вбити всіх хом'яків і сіяти паніку в суспільстві. Хом'яки завжди вдома у клітці. Коронавірус передається людьми, а не хом'яками. Розпорядження вбити хом'яків надійшло після того, як місцевий спалах коронавірусу виявився пов'язаним із співробітником зоомагазину, де у 11 хом'яків потім виявили COVID-19. При цьому вчені, у тому числі гонконгські, кажуть, що немає жодних доказів того, що тварини відіграють значну роль у передачі вірусу людям. Але влада Гонконгу заявила, що ризикувати не буде. Усі, хто завів хом'яків після 22 грудня, зобов'язали передати їх владі на присипання. Це близько 2000 гризунів. Добровольці з порятунку створили групи у соцмережах. Приєдналися тисячі. Намагаються виявити новоспечених власників хом'яків та зв'язатися з ними. Гризунів також збирають у зоомагазинах та перехоплюють у господарів на пунктах здачі. Наша мета – врятувати хом'яків. З вчорашнього дня багато хом'яків відправили на смерть навіть при тому, що їх тест на ковід був негативним. Власники переживали та принесли їх сюди. Хом'яки ні в чому не винні. Не можна прирікати їх на смерть через вірус. Нас усіх мучило почуття провини, тому сьогодні ми тут, щоб їх врятувати. Влада Гонконгу також закрила десятки зоомагазинів. Припинено імпорт та продаж дрібних тварин. На дії волонтерів вони поки що ніяк не відреагували. 3 медалі з чемпіонату України з греко-римської боротьби їдуть до окупованого Криму. Перше золото у Запоріжжі здобув Ірфан Мірзоєв. Він у фіналі достроково переміг борця із Харкова Євгена Добовика з рахунком 8-0 і став чемпіоном України у ваговій категорії до 72 кілограмів. Рідний брат Ірфана Мадамін Мірзоєв приніс другу золоту медаль. Він виборов перемогу у борця з Запоріжжя Артура Овселяна з рахунком 8-5. Важковаговик Есмір Гіясов на прізвисько Аюдах став срібним призером чемпіонату. У фіналі він поступився Миколі Вишневецькому і здобув срібло. Загалом на цьому чемпіонаті України Крим представляли 8 борців греко-римського стилю у різних вагових категоріях. З'єднується зараз Овсіпян. Оце вже краще, якби трошки глибше. Уважно. Ні, провалює. Розуміє, що може накритись. Встає. 15 секунд. Злітає пластир, іде вперед Овсіпян, вперед, з'єднуватися уважно, заключні секунди. Ні, кидок не проходить і буквально Ірфан Мірзоєв в цьому напруженому поєдинку здобуває перемогу.